Пресвяту, благословену, славну владичицю нашу, Богородицю і Пресвятіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе єдине одного, і все життя наше Христом Богові віддаю. Так розпочався форум соціального служіння «Великого бажайте» у селі Заздрість в садибі патріарха Йосифа Сліпого. Цьогоріч його присвятили духовно-психологічній підтримці родин загиблих, безвісти зниклих та полонених військовослужбовців, розповів директор Карітасу в Тернополі Роман Загородний. На цьому заході, на цьому нашому форумі є присутні 25 родин наших загиблих героїв з нашого міста Тернополя, міста взагалі з області, оскільки при нашій Тернопільсько-Зборівській архієпархії діє така спільнота, якою опікується отець Микола Квич. І, власне, для того, щоб допомогти таким людям пережити втрату близької людини. Сьогодні також хочемо їм дати такі невеличкі святкові пакунки, солодощі, там, різну м'ясну продукцію, щоб тим самим показати, що вони для нас не є забуті. Взяла участь у форумі матір загиблого військовослужбовця Артура Артема Харєва Жанна Балдюк. Її син загинув у січні цього року у важких боях на Луганщині. Жінка каже, такі зустрічі родин загиблих відбуваються щомісяця. Я б хотіла, щоб всі сім'ї до нас приєднувались. Це настільки воно духовно заспокоює, духовно врівноважує. Надія Щирба – мама Тараса Щирби, який загинув на Бахмутському напрямку в листопаді 2022 року. Жінка каже, розділити біль втрати найкраще можуть ті люди, які самі пережили подібне горе. Коли ми навіть розказуємо про своє горе одне другому, нам від того стає легше, бо ми розуміємо, що ми розказуємо людям, які нас розуміють. Нас завжди збирає отець Микола, наш капелан. Під час форуму для родин загиблих також організували тренінг і спілкування із психологиною Наталією Бойко. Кожна людина, вона проходить от оце проживання і горювання. Якщо людина намагається цього уникнути, то через якийсь час її психіка, організм все рівно повернеться для того, щоб прожити це. Координатор відділу військового капеланства при Тернопільсько-Зборівській архієпархії УГКЦ отець Микола Квич каже, в лютому для сімей загиблих захисників планують організувати відпочинок і реабілітацію у Зарваниці. Є духовний формат, тобто те, що ми як церква даємо їм, ну і відповідно є психологічно-терапевтичний, де я аналогічно так само стараюсь десь в цьому підтримувати чи супроводжувати ці родини. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.